Ниже складывать. Есть. Есть, наверное. Ты считаешь? Я не считаю. Сколько там? 19, вот 20. Можешь это? Ты Там є подъедешь? А, нет, нам. є для родин. Є от такі ще у нас. Це такий екстрений рюкзак. Це АПАК, це МЧС, да, Туреччини. Рація, свисток, і ще там є велика така медична допомога. Потрібно буде. Скільки багато? Скільки 22. 22. Супер, Да. Це наші партнери з Туреччини, це Хасіні з Німеччини, АПАК і турецький чай є, ізюм є. Це Олія там. нут, да. Це горох, фасоль є, чечевиця є, сочевиця, макарони, масло, Цукор. але рису 5 кг, макарону 5 кг, Цукру теж багато. Такі великі набір. Це можна робити, якщо десь годують, да. Це буде добре. Це от такі, за ті 22 штуки. Це наш центральний гуманітарний штаб. Ваше завдання, коли приходить людина, не просто щось йому дати. В випадках приймаєте рішення, скажімо, ну там багато дітей, ви декілька набірів. Да? так, Але ну, первинне це набір. Один набір ми розраховуємо на родину 4-5 дітей. Наприклад, дивіться, додатково у нас є дитячі. Дорослі дитячі Якщо дитячі приходить- каші. Якщо приходить людина, наприклад, і вона додатково, ми в неї питаємо, тобто, чи є у вас там потреба в дитячому, чи є якась потреба, не знаю, в туалетному наборі, або більше дати молока, але більше яєць. Також ми пресуємо корм для тварин. Молодці, ух ти. Він не входить в набір, Молодці. але якщо потреба, людина, да, людина десь. звертається, вона це отримує. Добре. Тут ми фіксуємо адреси, що У нас були в великих ємкостях, це тільки нам допомогли, хімічні засоби прибирання, їх не можна було поділити, ми їх віддали одразу лікарні, дитячі, там інститут раку, таким, щоб, ну там, де вони прибирають. Бо... Якщо буде можливість, Але це каністри були, так? Да, 5 літрів, одна в коробці 4 каністри. Більше всього потреба в чому? В амбулаторії ви маєте на увазі? Взагалі, основні це ліки, це їжа, це житло. І насправді потреба є завжди в усьому. Люди прибувають, люди без житла, без робочих місць, вони потребують харчування. Їм треба чимось помитись, це теж необхідність. Їм треба десь жити, це теж необхідність. Ковдри, подушки, все було покрадено, знищено, це теж потреба. Зараз ми пропрацьовуємо, наприклад, там Православна церква України допомагає там 30 сім'ям будинків ми зараз будемо встановлювати. У нас в людей є вже земля, немає будинку. Вони багато людей хоче залишатися. Багато людей живе, наприклад, залишився гараж. І він от своєї землі не йде, він живе в гаражі і чекає, коли він зможе відбудувати цей будинок. Тобто, людина, Тут вже щоб- їм треба психологічна допомога. Да. насправді. Ну, щоб він не приходив через день, ну хоча б приходив раз на тиждень. Ми якщо повідомляємо, зовсім, що да. один пайок один раз на тиждень. Людина працездатного віку
яка не стоїть в центрі зайнятості на обліку. Все. Ну, тому що економіку теж потрібно запускати. І, Ну так, людина має рухатися щось. так, бо вони, є деякі, у нас тут, коли йде день видачі, то в нас тут все заповнено там машинами, люди приїжджають, ми перестали видавати в вихідні дні, тому що багато людей просто приїжджає з Києва, З Києва, з Ірпеня, з Бучі з їдуть пропискою, там приходять, беруть гуманітарний пайочок по дорозі і це. Ексгумовано. Ексгумовано. Ще будуть знаходитися. Наших людей знаходили в Бучі, в Іванку, знаходили по полям знаходили людей просто з власними руками, зразу. Тому, ну і ще в нас в розшуку перебуває близько ті заяви, які дійшли до заяв в поліцію. Тобто ми коли Що людини зібрали немає. на самому початку там 400, більше 400 осіб, зв'язок з якими зник. Тоді передали це в нас в поліцію, от я уточнив Нацполіції. І тиждень тому до конкретних заяв людей дійшло 36 заяв, і тільки 6 з них знайшлося. Ще 30 безвісти пропали.